чув про щось подібне. Я думаю, це банк. Банк? Що це таке? Це місце, де люди зберігали гроші, робили уклади і знімали кошти зі своїх депозитних рахунків. Не може бути! Гроші? Готівка? Так, колись все було саме так. А ось там, там усі клієнти чекали у черзі. Бідолашні, так було аж доки не з'явився Прокредитбанк. Скористатися послугами банку можна будь-коли і будь-де. Жодних черг. Прокредитбанк дарує гнучкість, безпеку та цілодобовий доступ до моїх коштів. Та вони ж навіть не працювали цілодобово. Прокредитбанк. Майбутнє починається сьогодні.